Дорогі брати і сестри, як же часто люди, розмірковуючи про остаточний або страшний суд Божий, уявляють собі, як суровий Бог відкриває велику книгу, в якій записані всі наші вчинки, і суд відбувається на підставі цих зафіксованих добрих і поганих діл. Однак щойно в Євангелії ми чули, що не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через нього. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Папа Бенедикт XVI навчає, що суд Божий – це надія, тому що це справедливість і благодать. А святий Йоанн від Хреста зазначає – на схилі нашого життя ми будемо суджені за любов'ю. В сьогоднішній Євангелії Ісус каже правду про те, що люди більше полюбили темряву, ніж світло. Кожен з нас, хто часто приходить на святу месу, або в будній день єднається духово через медіаресурси, вважаємо себе за набожних людей, бо справді хочемо перебувати з Ісусом. Однак через свою слабкість і схильність до гріха ми іноді більше любимо темряву. Мабуть, багато з вас можуть заперечити, сказавши: «Отче, про що ви говорите? Ми ніколи не любили темряву, гріх». Це правда. На словах ми не любимо зло, але наші погані вчинки, яких ми іноді навіть не помічаємо, бо з ними жилися, вони вказують, що ми тимчасово або постійно перебуваємо в темряві. Наприклад, хтось дуже часто вживає погані слова, прокльони, і навіть може не помічати, що говорить щось злого. А коли скажеш про це, людина може бути дуже здивованою і сказати: «Я над цим не задумувалася, це якось автоматично виходить, якось все життя так спілкуюся». Візьмемо інший приклад. Молоді люди закохалися, почали жити разом в одному домі і доходить до сексуального співжиття. Любов – це щось чудове, світле, однак вони перебувають постійній темряві, в гріху, бо живуть без таїнства шлюбу. Спокуси завжди будуть, однак дуже важливо, щоб ми їх відразу відкидали, а коли зрішимо, то потрібно приступити до таїнства примирення. Святий Павло каже: «Знаходжу такий закон, що коли я хочу робити добро, зло мені накидається. Мені помилий за внутрішньою людиною закон Божий, але я бачу інший закон у моїх членах, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що є в моїх членах». Не раз в своєму житті ми можемо переконатися в тому, про що говорить апостол народів. «Бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, а що
ненавиджу, те чиню. Вчинок – це плід серця. Спершу щось відбувається в серці, щось там зароджується, і потім це проявляється в наших діях. Буває так, що людина в важких ситуаціях, хвилинах випробовування, коли почуває себе скривдженою, може реагувати, відповідати також агресією чи ненавистю. В щоденному житті це може проявлятися, наприклад, в сім'ї. Коли чоловік пізно прийшов додому, яка реакція дружини? Крик, сварка чи слова сповнених любові і лагідне вияснення ситуації? Або якщо хтось нас виводить з рівноваги, тоді може зродитися бажання гостро відповісти, але в ту мить пам'ятаємо, що вибір завжди за нами. Можемо вибрати світлий шлях любові або темний, пов'язаний з агресією. Який спосіб дії я вибираю? Чи світлий, чи темний, тобто гріховний? Чи присвячую час, щоб порозмовляти з людиною, бо завжди світлі вчинки потребують великої терпеливості, потрібно пожертвувати свій час іншій особі, проявляючи лагідність і вічливість? Чи, може, віддам перевагу швидкому розв'язанню непорозуміння, гостро, безсердечно і справу закрито? Який шлях мені ближчий? Зазирнімо в глибину наших сердець. Задумаймося над словами сьогоднішньої Євангелії. Світло прийшло у світ. Воскреслий Христос є посеред нас, а люди, на жаль, більше полюбили вчинки темряви, ніж світла. Бог Отець своїй безмежній любові не тільки сотворив для людини цілий Всесвіт, але дав нам найбільший скарб – це свого єдиного Сина. Його щодня ми можемо приймати при Святій Євхаристії під час Святої Меси. Також кожен з нас, хто є охрещений, є улюбленим сином чи донькою Небесного Отця. Тож, любімо Боже світло, Божу правду. Дякуємо Господу за Його любов і милосердя, бо справді аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь.